Щоб зробити хвіст, нам треба знайти, де саме тут буде той хвіст. Волонтерка Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Анастасія Чеглакова показує, як з робочої рукавички зробити м'якого котика. На вибір пропонує блакитну, жовто-гарячу та білу заготовки. 9-річна хмельничанка Олександра Доматевич бере матеріал кольору неба. Голубенький – це такий гарний для мене колір, бо в мене очі спочатку були голубі очі, а зараз в мене сірі. В мене вони помінялися. На сімейну зустріч Саша прийшла з мамою Іриною. Каже, їй доручила зшивання деталей блакитного котика, якому вже обрала ім'я. Я його назву Мурзик, і більш всього мені мама це пришивала, то ще погано. Мішити, ну, вмію. Хмельничанка Ольга Курманська до пошиття іграшки залучила тата Олексія. Чоловік вміло вкладав стібок за стібком. Тато мені зашивав хвостика, ну, а я йому допомагала відрізати ниточки. Створити сприятливі умови для співпраці дітей і батьків мали на меті організатори сімейної зустрічі, розповіла волонтерка Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Анастасія Чеглакова. Цей формат я люблю найбільше, це сімейний формат, коли ніхто нікуди не йде, всі задіяні, і я сподіваюся, всім тут класно. Учасниками зустрічі стали не лише місцеві родини. Харків'янка Олеся Білобровська в творчому тандемі з мамою Ольгою шила білого котика. Дівчинка розповіла, іграшку зробила для себе і для свого домашнього улюбленця. Я буду спати з ним, назову так же, як мого котика Руня, та буду гратися з ним та прикалуватися над своїм котиком. Бібліотекарка обласної універсальної наукової бібліотеки, в якій відбулася зустріч, Неля Томаля, допомагала іншим і сама робила іграшку. Я особисто дуже велике задоволення маю від того, що відбувається в нас. Мені подобається, що діти від нас виходять з гарним настроєм, і не тільки діти, ще й дорослі. А особливо, коли вони разом мають можливість поспілкуватися, а ми їм допомогти в цьому, мені дуже приємно. Проєкт психосоціальної підтримки, в рамках якого відбулася сімейна зустріч, із червня цього року реалізує Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України за сприяння Датського Червоного Хреста. У першу чергу, за словами волонтерки Анастасії Чеглакової, він створений для допомоги дітям із числа внутрішньо переміщених осіб. За час існування проєкту підтримку отримали більше 3000. Анастасія розповіла, кожна подібна зустріч починається зі знайомства та гри. Зокрема, учасникам сімейної зустрічі запропонували гру «Крокодил». Кожного разу ми граємо в різні ігри. Всі ці ігри у нас прописані в гайдах, ми слідуємо їм. І вони, як ви бачили, дуже заходять і дорослим, і дітям. У нас теж немає такого, що тільки діти грають, а дорослі сидять. Грають у нас всі. І після того, як всі вже перезнайомилися, розслабилися, можна вже почати щось робити. І під час цього спілкуватися між собою. Саме для того ми і збираємось. Дізнатися про час і місце проведення наступної зустрічі можна на офіційній сторінці Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.